Вони в суботу не робили. Я ходила певні до другої класи. Я йшла з школи, а там мешкала Жилівка, Кравчині, як йдеш до високого, ту зарабличку. Закликала мене, щоб я її розпалила в суботу, бо вони навіть розпалювати не могли. Я пішла, а вона біла Кравчині, я хотіла би, ми дала шматки на ляльки. То я ходила певні до першої класи. Я принесла ті шматки додому, мама шептає, а де ти то вживав? Я кажу, мамо, о, ми дали ті жиди, жидівки, що в Кравчині є. А за що? Я кажу, я їм розпалила, а мама почала кричати на мене. Гадай, то ти пішла жидам розпалити. Вони трималися до того, вони трималися строго. Вони знаю, як жид Гмерн, то несли тудика. То до гори ногами той жид був обернений, у чому там. І несли його, а викописку було гед, як йде ще до Радгонець. Там було викописку. І несли його до води, плакали, несли. А від води вони ще вертали, самі понесли того жида, а вони ще його відвертали від води. Отай в нас є річка тече. То тої річки, а від тої річки його ще вертали жиди, а там тих пару несли його на викописку. Ну, на викописку там були камінні. Понаписувано і все таки був центр такий файний. Жиди були багачі, вони не були бідні.